Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 10 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. 43 випадки порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували патрульні поліцейські. Серед них – порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнення ремені пасивної безпеки та неввімкнені показчики повороту при зміні руху, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, у Хмельницькому вночі виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, загиблих і травмованих немає. За ніч в обласному центрі на службу 102 надійшло 67 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося шестеро дітей – два хлопчики та чотири дівчинки. З них одна двійня – хлопчик та дівчинка. Дівчинка народилася з найменшою серед новонароджених уночі дітей вагою – 1 кг 990 г, найбільша вага малюка – 3 кг 750 г. Працівники підприємства «Об'єднання громадян» Хмельницьке ожбово-виробниче підприємство «УТОС», де працюють незрячі та люди зі слабким зором, сьогодні вийдуть на акцію протесту на Майдан Незалежності. Вони вимагають звільнення директора Сергія Кириченка та виплати заборгованої зарплати. За словами працівниці Олени Серветник, директор скоротив до 3 днів їхній робочий тиждень, від чого поменшили заробітки. Страйкарі не вперше вимагають звернути увагу на проблеми підприємства. У липні вони влаштовували сидячий мітинг у коридорі підприємства на вулиці Будівельників та всю ніч чатували, аби директор не увійшов у робочий кабінет. Директор Сергій Кирченко, який очолив підприємство в минулому році, повідомляє – на підприємстві великі борги за світло, воду, тепло, а картонні теки та швидкошивачі, які тут виготовляють, збиткові. Акцію протесту мітингувальники розпочнуть о 9-й годині та продовжать її до 16-ї години. Підземний хід галереї знайшли у ході археологічної експедиції у селищі Чорний Острів Хмельницького району на території Заїжджого двору. Про це розповів історик, член Міжнародної ради охорони пам'яток і визначних місць ІКОМОС Сергій Шпаковський. Про те, що ще вдалося віднайти на території розкопок, дізнавалася Леся Боровець. Керівник археологічної експедиції Павло Нечитайло каже, основна мета – дослідити давність споруди та наскільки глибоко залягає її фундамент та чи є історичні нашарування. Перший шов заклали біля північної стіни Заїжджого двору та вже натрапили на лицьову частину фундамента. Це історичний центр. Ми бачимо, що достатньо потужний шар в Чорному острові цього 19 століття, яке там невеличке, скажімо, сантиметрів 20-30, і вже майже метр ми купаємо. Шар заповнений залишками 17 століття, і це важливо, оскільки це означає, що на цьому місці велася активна господарська діяльність, місто жило і накопичувало такий потужний, достатньо культурний шар. Поки що технічне завдання нам поставлено такі, два шурфа розвідкових. У підвалі учасник археологічної експедиції Дмитро Томчук проводить обміри підвальних приміщень ратуші. Каже, віднайшли в підвалі вхід галерею. Такого типу ходи завжди давніше, ніж такі кімнати, камерні такі підземні приміщення. Ось воно засипано, є там завал далі, ми не знаємо, що далі. Ну, це окрема, це тема окремої експедиції. Ось, подивитися, що там і як розчистити. Також є в іншому приміщенні теж такий нижнього ярусу вход, також він засипаний. У 19 столітті в Чорному острові у Заїжджих дворах, один з яких зараз досліджують, проводили різні ярмарки, розповідає директор Чорноострівського літературно-краєзнавчого музею Олександр Казіміров. Додає, за радянських часів у дворі нинішньої ратуші була їдальня, різноманітні магазини, навіть кінотеатр. 4 роки тому там сталася пожежа, яка знищила перекриття будівлі. Цю ратушу Заїжджий двір будував знаменитий польський архітектор Станіслав Рубльовський. Внизу між колонами, як ми зараз зруйновано після пожежі, ну, от в'їжджали карети або брички. На першому поверсі, там в тому залі, була кузня, був ветеринар, був форажер. А на другому поверсі, це де вельмож, було 7 кімнат.
Археологічне дослідження проводять в рамках замовлення Чорноострівською селищною радою проєкту реставрації об'єкту архітектури Заїжджого двору 19 століття, каже історик, член Міжнародної ради охорони пам'яток і визначних місць ІКОМОС Сергій Шпаковський. Додає, цей об'єкт унікальний. Це один з таких заїжджих дворів, по-народному тут ратуша. По суті, єдиний такого плану збережений в нашій області, такого масштабу. Ті унікальні підвали початку 19 століття з галереєю, вже по цеглі визначать археологи, можливо, кінця 18 століття. Ну, це є унікальні речі, які потрібно музеїфікувати частково ці підвали, зберегти, ну, а саму будівлю відреставрувати і пристосувати для теперішніх поколінь. Надіємося, що в перспективі буде виготовлено проєкт реставрації і ця будівля заживе новим життям. Леся Боровець, Андрій Гуманний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ефір «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми ж з вами зустрінемося о 8-й годині.